Ні одна вам так не запасує. Візьміть собі, вона дуже красива і маленька. Колеці це все ваше, длинна рука, все. Це дійсно ви красуєте. Чому весілля буде? Чому ви все? Ну, мужчина навіть та саме тобі, йо-майо, просто капець. Чесно, якщо ви щось розпадці, не трималася, як купила собі вишиванку. Іду і з водопаду вже вишиванці. Купила у Яренці.